Запальним гупаком відкрила змагання команда «Козаки за Дараки», які представили спеціалізовану школу номер 16. Наша команда є переможцями минулорічних змагань. Ми їздили, захищали честь і славу міста Мукачево на обласних змаганнях. Там посіли 4-те місце серед усіх закарпатських команд. Сама по собі гра дуже цікава. Патріотизм виховує однозначно. Ми, діти, готуються в першу чергу з цією грою до життя подальшого. І ті, хто мріють служити в лавах української армії, вони вже наполовину будуть знати, що таке «впоряд». Учні налаштовані на перемогу. Більшість у військово-патріотичній гри «Сокіл Джура» участь беруть вже не вперше. Патріотична гра «Джура» – це гра козаків. Тобто ми оділися як козаки, щоб показати, що ми є патріоти, козаки. Ми тренувалися місяць, ми маршували, стріляли, палатку складували, кидали м'ячі для того, щоб гідно себе проявити. Перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відбувся в Мукачівському прикордонному загоні. Традиційно перед початком змагань – урочисте шикування. Це зібралися учні із 16 шкіл міста поставити свій. Тобто це дає розвиток військово-патріотичної взагалі всієї програми. Це дає розвиток, дисциплінує, дає повагу до армії, до козацтва, історію козацтва. Привчає молодь, по-перше, до ведення здорового способу життя, також до патріотичного виховання і в подальшому до готовності стати на захист своєї батьківщини в майбутньому. На першому етапі гри школярів чекали різноманітні завдання – стройова підготовка, метання умовної гранати, інтелектуальні завдання. Після цих та інших випробувань переможець представлятиме своє місто вже на обласному етапі змагань.